друзі, а що робити з такими водіями? Їдуть по смузі собі, швидше за всіх. Впевнений за тролейбусом. А тепер ми зупиняємо потік. І просимо перелаштуватися, шановні друзі, ліворуч. Будь ласка, ліворуч, перелаштовуйте, шановні друзі. Всі ліворуч. І от пропоную ліворуч перелаштуватися. Бачимо, вже деякі намагаються перелаштуватися. Давай-давай, підтягуйся, шановний. Ти диви, перелаштовуйся, боже мої любі, шановні друзі, дивіться. Двокольоровий перелаштовується. Звичайно, завтра патрульні поліціянти Києва можуть на мене облаву влаштувати, але я виконую свій обов'язок і вичищаю смугу. Дивіться, іще один перелаштовується, шановний. Дуже дякую. І ще один перелаштовується, Сергій Надюш. Угу. Нормально. А я тут думаю такий, так, що робити? Так, що робити? Що робити? Може поїду? Не поїдеш. Давай, готовий ще теж. Це звичайно пільок, але... Куди ж ти їдеш? Лобовуха побита. Шановний водій, доброго дня! Як справи у вас? Як себе почуваєте? Ні-ні! Бачили, друзі, всі перелаштувалися як люди, а один бешкетник вирішив, що він розумніше за інших. Давай-давай, підтягуйся, малий! Сорі-сорі, сит реально!